Восьмиденний захід, що проходитиме у Тернополі під гаслом «Відчуй подих життя», націлений об'єднати соціально корисне із розважально приємним, розповідає голова молодіжної міської ради Любомир Шимків. Головний день святкування буде 30 червня. На 30 червня заплановано багато різноманітних заходів, починаючи з молодіжного форуму, показового виморшу організацій, змагання на каної, катамаранах, екстрім-шоу, закінчуючи святковим опен-ейром в парку Шевченка. От, чим особливий День молоді? Тим, що його справді роблять молодіжні організації, так? Тобто захід ініційований молодіжною міською радою спільно з всіма молодіжними організаціями міста. Крім того, проведуть чимало розважальних і пізнавальних заходів, зокрема конференцію-форум, де люди, які є спеціалістами у своїх напрямках, передадуть досвід молодим людям. Також спортивні заходи, які відбудуться у парку Шевченка. Там розповідатимуть про туризм і демонструватимуть, як сплавлятись на катамаранах і каяках. Я б хотіла виділити це молодіжний форум в стилі TEDx. Майстер-класи з танців, які теж проходитимуть в центрі, ну, будь-хто з бажаючих матиме можливість долучитися. Будуть змагання на каної, де вже можна і сім'єю це спробувати, чи компанією провести веселий час. Буде вуличне графіті, буде батл танцювальних стріт-денс-шкіл. Вперше цього року організацією свята і його проведенням займається молодь міста. В рамках Дня молоді в Тернополі буде проведено ще один такий масштабний захід – це студентська республіка, яка вже 15 років проводиться в Україні під підтримки Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. І з 27 по 30 червня в парку Топільчі буде розміщена їхні локації. Чимало цікавих заходів пройде вночі. Зокрема, поблизу озера гратимуть і співатимуть під гітару, а також вночі проведуть парад нічного кіно.